Те, що можуть, ремонтують, а як ні, замінюють. У Дніпрі продовжують капремонт електротранспорту. Нині у дніпровських майстернях комунальники лагодять 40-річний спецвагон і тролейбус вітчизняного виробництва. Як просувається оновлення та коли техніка стане до роботи – далі в сюжеті. На завершальному етапі в комунальників ось цей спецвагон. Він призначений для обслуговування, технічного огляду та ремонту колій. По кузову був виконаний капітальний ремонт, мінялись поли, обшивка пола, також потолочне покриття мінялось, поручні порошковою краскою покрашені і перетяжка сидіння. Далі можна побачити, було виконаний ремонт створок, дверей, переостеклення кузова вагона і замінені світильники на LED більш економні. Це перший спецвагон у Дніпрі, кажуть комунальники, який за останні 3 роки пройшов капремонт. Тут тепер енергоефективне опалення та освітлення, є місце для відпочинку персоналу, обідні столики та платформа для інструментів. Одночасно ремонтують і тролейбус виробництва «Південмашу». Повна заміна бортів, заміна криші, заміна полов, нових проводів. Ну, це буде шпаклювання цього тролейбуса і повна покраска і остеклення. Внутрі повністю все нове, нові панелі в салоні, нові сидіння будуть стояти, нові поручні. Оновлений тролейбус почне курсувати Дніпром вже у грудні. Спочатку цього року було зроблено 23 трамваї і 2 тролейбуси нашого південно-машинобудівного заводу, які пройшли повний капітальний ремонт. Із них один тролейбус Т2. Це, ну, так називаємо в місті гармошка. Тобто це щепка тролейбусів, до довгого тролейбуса йому був зроблений повний капітальний ремонт. І зараз у нас стоїть на ремонті 3-й тролейбус цього року. Тобто до кінця цього року він виїде на лінії нашого міста. Ремонтують вагони і тролейбуси у майстернях Дніпровського електротранспорту. Лагодять все, що має вичерпний термін придатності. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».